Як працюють кішки, а точніше пристрої для розмінування, нашій знімальній групі не розказали, а показали. Добре, тепер знімаєте, я відійду. Помаленьку тягніть. Тягніть. Не переживайте, тягніть. Ага, тепер я зрозуміла чого. Такі саморобні пристрої волонтерам замовили бійці зі Сходу. Там особливо потребують їх саме весною та влітку, оскільки через високу траву важко розпізнати міни. На сьогодні волонтери придумали та виготовили 4 аналоги кішок загальною кількістю 20 штук. Частину передали на Схід, аби бійці могли випробувати та вказати на недоліки. Самі любимі в тому, що якщо він навіть попаде на міну, його зігне, молотком можна розігнути, нічого не потрібно. Саме звичайний стержень металічний, тонші металічні сюди загнуті. І кольцо. Більше нічого немає. Якщо хтось буде робити, це дуже просто. Саме важлива річ – це, щоб ця частина була важчою за ручку. Тобто ручка не має бути важчою за саме це, інакше буде переважувати. Кольцо потрібно велике, тому що не завжди на передовій є канат чи трос. Тобто, якщо маленьке зробити, може канат не зайти. Після Великодня, каже волонтер, планують внести правки та запустити масове виробництво кішок. Це більш простий варіант, але от бачите, тут перевага. Ну, не підходить. Це з квадрата суцільно. Такою можна танкову міну розміновувати. В чому суть? Під танкову міну завжди ставлять, як можна сказати, сюрприз. Тобто її фактично зняти неможливо. Цю річ зачепляєш за міну, витягуєш, зривається разом з сюрпризом. Та незважаючи на плани, аби запустити масове виробництво, їм не вистачає заліза, кажуть волонтери. До них на склад його приносять рідко, а купувати дорого. Мене назначили старшим по залізу, по постачанню, а також їздимо на металолом, міняємо всі відходи. Моя задача основна – всі відходи збирати в мішки, а потім всі відходи ми веземо на металолом і міняємо на ту продукцію, яка нам потрібна. Тобто, якщо є балони, ми буквально випрошуємо в тих, хто там працює. Було б непогано, кажуть волонтери, коли б і робочих рук побільшало. Ну, я вже тут десь 4 місяці, неповних 4 місяці. То ви щодня чи після роботи? Практично щодня, поки є можливість і шанс. Ні. Сил вам вистачає? Ну, волонтерів потрібно завжди. Не? Як треба варити, то зварювальників, як постійно треба людей. Раніше, нагадаємо, ті ж волонтери виготовляли бойлери та буржуйки. Зараз взяли за кішок для розмінування. Попереду, кажуть, ще багато планів і багато роботи над новими і потрібними бійцям засобами. Побачив, що мої друзі, мої спільники, які разом служили, і яким ще не часто були йти на пенсію, вони пішли на передову. Також я вирішив їм допомогти таким методом, яким можу. Бажаючих допомогти волонтери просять приходити на склад допомоги воїнам АТО, що на вулиці Дністрянського, 10.